Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 30 березня. Триває 400-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом доби противник завдав один ракетний та три авіаційних удари, здійснив 5 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Ймовірність ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Адже ворог і надалі, ігнорує закони та звичаї війни, продовжує застосовувати тактику терору проти мирного населення. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються населені пункти Білогорівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Було відбито 47 атак противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угрупувань не виявлено. Протягом доби ворог здійснив обстріли населених пунктів Гірськ Чернігівської області, Нововасилівка, Нова Гута, Стукалівка, Волфини Сумської області, а також населених пунктів Козача Лопань, Вовчанськ, Зибине, Бударки на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Стельмахівки, Кузьминого та Берестового. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Дворічанське, Западне, Дворічне, Куп'янськ, Крохмальне, Харківської області, Новоселівка, Невське, Білогорівка, Луганської області, а також Колодязі, Сіверськ, Спірне, Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут. Проте наші захисники мужньо тримають місто, відбивають численні атаки противника. Протягом доби окупанти вели безуспішні наступальні дії в районі Оріхова-Василівка Донецької області. Здійснили обстріли населених пунктів Міньківка, Оріхова-Василівка, Дружківка, Бахмут Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новобахмутівки, Новокалинового, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Водяного, Красногорівки та Мар'їнки Донецької області. Успіху не мав. Обстріляв, зокрема, Новокалинове, Бердичі, Авдіївку, Невельське, Красногорівку, Мар'їнку, Георгіївку, Курахове та Новомихайлівку Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Причистівка, Золота Нива, Шахтарське та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Времівка, Новопіль Донецької області, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Малі Щербаки Запорізької області, Марганець і Нікополь Дніпропетровської, Золота Балка, Гаврилівка, Береслав, Веселе, Бургунка, Антонівка, Берегове Херсонської області та Очаків на Миколаївщині. Авіація Сил оборони за добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки та 2 склади боєприпасів ворога. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо! Слава Україні!